Нові подробиці ракетного обстрілу України, зокрема Запоріжжя, дає влучання у ГЕС. «Укренерго» запросила допомогу в енергосистем сусідніх країн та чергове зусилля Китаю долучити Росію до мирних переговорів, при цьому не закликаючи її покинути Україну. Ви дивитеся новини ТСН Онлайн, мене звати Сергій Моргун. І перед тим, як ми почнемо, нагадаю про важливість натиснути лайк та підписатися на наш канал. І поїхали. Троє загиблих і вже 14 поранених. На світанку росіяни нанесли масований удар по Запоріжжю, поцілили у ГЕС, великі руйнування одразу на кількох локаціях. Більше із місця атаки розкаже наша кореспондентка Кіра Овес. Ми зараз на місці масштабного удару росіян. Це лише одна з локацій у Запоріжжі, де внаслідок атаки великі руйнування. Відомо, що по місту окупанти вдарили 20 ракетами, і це приватний сектор, лише одне з місць влучань. Загалом таких локацій з значними пошкодженнями обласна влада називає 3, і одна з них найбільша – це гідроелектростанція. В «Укргідроенерго» повідомляють про пошкодження одразу 2 станцій ГЕС. Ворог поцілив і по тролейбусу, що рухався греблею. Ось що каже голова обласної військової адміністрації. Найбільше руйнування зазнала наша Дніпровська гідроелектростанція. Наразі рух через Дніпро ГЕС перекрито. Зібрано штаб по відновленню руху на Дніпро ГЕС. Сьогодні буде зроблено все можливе для того, щоб в найкоротший час ми відновили рух. Одна з вулиць міста після атаки росіян перетворилася на гору уламків. У приватному секторі 7 будинків вщент руйновано, ще десятки потрощено. Від вибухової хвилі знесло дахи, побило вікна та двері. 5:01 ранку були взриви. Прилетіло ось до мого сусіду, ми вціліли. Криші немає, вікон немає, дверей немає. Місцева влада сьогодні здійснює все необхідне для розміщення наших мешканців, тих, в кого постраждали квартири, та робить все можливе для того, щоб якомога швидше надати змогу повернутися нашим мешканцям. На місці ворожого влучання досі триває пошуково-рятувальна операція, бо ж надзвичайники ще не знайшли усіх людей, які були зареєстровані у понівечених будинках. Там працюють рятувальники, волонтери, розгорнули свої палатки, там можна взігітися гарячим чаєм. Більше подробиць у наступних випусках ТСН Онлайн. Кіра Овес, Андрій Хоповка, ТСН 1+1. Найбільша атака РФ на енергетику України. Зокрема, вдарили по Дніпро-ГЕС, зафіксовані 2 прямі влучання. Нині станція не працює. Для підтримки роботи енергосистеми залучена аварійна допомога з енергосистем Румунії, Словаччини та Польщі. Найважча ситуація нині у Харківській, Одеській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Дніпро-ГЕС складається із 2 станцій – ГЕС-1 і ГЕС-2. Наразі точно оцінити стан обох неможливо. Про це ТСН повідомив директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота. Він зазначив, головна мета на зараз – втримати енергосистему. Станція має великі пошкодження. Пожежа тривала більше 3,5 годин. І, скажімо, сьогодні ми ще не маємо доступу навіть повністю до об'єкту, до всіх приміщень. Тому що якщо зверху вдалося локалізувати, то, скажімо, на сьогоднішній день по марш-залу там йде задимлення і там дуже все складно. Ця станція несе достатньо важливу роль для енергосистеми нашої енергосистеми України. Ось ми тут не будемо говорити, бо йде питання не в кіловатах, йде питання в енергосистемі. Нам потрібно втримати енергосистему. 700 тисяч споживачів без світла опинилися на Харківщині. 15 ракетами росіяни на світанку атакували критичну інфраструктуру регіону. Поранено одного працівника. В обласному центрі перебої з водою та електротранспортом. Повідомлялося про поганий зв'язок. Наша Вікторія Стрільцова відстежує оперативну ситуацію у місті, і вона розкаже більше. Ранок після масованого ракетного обстрілу харків'ян розпочався з черг за водою. Кажуть, паніки немає, але просто без води все ж таки впоратися дуже важко. Стоять в чергах за питною водою, за технічною водою. Але судячи з настрою, ми побачили, що люди не злякалися. Що чули чи прокинулися? Так, вже ж, тому що ми навіть тут і бачили, як було возгоряння. Так, з балкону видно. Я тут перший раз за 2,5 роки. Ви зі зв'язком помічали? Так. За десь годиночку треба почекати, десь пошукати, але знайти можна.
Через знеструмлення в місті не курсує наземний електротранспорт. Замість тролейбусів та трамваїв місцева влада запустила додаткові маршрутні автобуси. Втім, ми поспілкувалися з людьми на зупинках. Кажуть, що дуже довго чекають, хвилин по 20-30 немає жодного транспорту. Але, як бачите, черг на зупинках немає. Та я вже і запуталася, і вернулася обратно, і все ніяк не можу до роботи добратися. Вулиці Харкова сьогодні гудуть генераторами. Попри блекаут, бізнес відкривається, працюють кав'ярні, працюють аптеки. Ось розбираємо нашу невідкладну допомогу і будемо робити каву з посмішкою і незламністю людям. Нас більше нічого не лишається. Дуже було гучно, нічого немає. Ні води, ні опалення, ні світла, нічого немає. Це один з пунктів незламності Немишлянського району. З 8 ранку сюди почали сходитися люди. Підзаряджають свої телефони, повербанки. Тут є можливість випити чаю, обігрітися. Також є доступ до інтернету. Ми поспілкувалися з людьми. Паніки абсолютно ні в кого немає. Всі з гарним настроєм просто прийшли сюди, аби не втрачати зв'язок з рідними і перечекати цей блекаут. Робота компанії тестувальником. Прийшла попрацювати, бо вдома немає ні світу, ні води. Нічого, ні інтернет не робить, ні до кого не змогли дозвонитись. Вже звикли. Сподіваємось на краще. Коли працюєш, то це допомагає. Громко, страшно. Роботить можна хоч. Ближче до обіду в місті почалися перебої з мобільним зв'язком. У багатьох вже вдома зник інтернет, тож ажіотаж у пунктах незламності зростає. Ми також продовжуємо працювати в пункті незламності, аби залишатися на зв'язку і оперативно повідомляти про усі новини в місті. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН, 1+1. Тим часом Сполучені Штати закликають Україну припинити удари по енергетичній інфраструктурі Росії. Про це із посиланням на три анонімних співрозмовника, повідомляє видання Financial Times. Прохання попередження Вашингтон нібито неодноразово передавав топ-посадовцям СБУ та ГУР, які курують розробки безпілотних ударних систем. Причин для цього дві. По-перше, пишуть у Financial Times, Штати непокояться, що падіння російського експорту може спровокувати глобальне підвищення світових цін. Адже вони, попри санкції, лишаються одними із найбільших експортерів. Відтак, зростання цін на пальне може відобразитися на результатах майбутніх президентських виборів у США. Друга причина – Вашингтон вважає, що у відповідь на українські удари Кремль може зробити щось із енергетичною інфраструктурою, важливою для країн Заходу. У Раді нацбезпеки США у відповідь на запити журналістів сказали, що не заохочують удари по цілях на території Росії. А от із Києва коментарів поки не пролунало. Завдяки ударам дронів за останні тижні українським силам вдалося паралізувати понад 12% нафтопереробних потужностей країни-агресорки. Двоє загиблих і з'явилася уточнена інформація про щонайменше 15 поранених. Це наслідки ракетної атаки ворога по Хмельниччині. Влучили по об'єктах критичної інфраструктури. Ремонтні бригади працюють над відновленням електро- та водопостачання. Школи та садочки переведено на дистанційний режим. Повністю зруйновано кілька садиб, пошкоджені багатоповерхівки. Там вибиті вікна та пошкоджені балкони. Завали ще розбирають. Із-під уламків дістали 21-річну дівчину. Її шукали понад годину і весь цей час тримали із нею голосовий зв'язок. Вона наразі у лікарні. Більше про рятувальну операцію дивіться вже у наступних випусках ТСН. Росія почала масове виробництво тритонних авіабомб ФАБ-3000. Виробництво налагодили у Нижньому Новгороді. Російські пропагандисти повідомляють, що підприємство працює цілодобово, у три зміни і без вихідних. Також Україні-агресорці буцімто планують збільшити ФАБ-500 та удвічі ФАБ-1500. Фугасні авіабомби армія окупанта широко використовувала під час бомбардувань Маріуполя. Однак єдиним потенційним носієм такого озброєння у росіян є стратегічні бомбардувальні Ту-22М3. Але навіть за умови розробки тритонного фабу, пишуть експерти видання «Мілітарний», для їх використання треба буде підходити близько до лінії зіткнення. А це означає, що стратегічна авіація росіян стане близькою до українських винищувачів та зеніток.
У Пекіні хочуть бачити міжнародну конференцію, яку визнають і росіяни, і українці. Із такими заявами представник Піднебесної вийшов після візиту до Києва та Москви. За словами Лі Хуея, хоча обидві сторони мають сильні розбіжності, нібито і Росія, і Україна, вірять, що ситуація вирішиться шляхом мирних переговорів. Від початку війни Китай себе позиціонує як нейтральну державу і просуває ідеї мирних переговорів. Утім, при цьому прямо не засуджує Росію за напад на Україну і розширює економічну співпрацю із Кремлем. Торік Пекін висунув свій мирний план з 12 пунктів. На Заході і в Україні цю ініціативу зустріли скептично. На початку цього березня у представника Піднебесної була друга спроба просунути тему переговорів як єдиний спосіб припинити бойові дії. Українські посадовці розповіли Лі Хуею про ситуацію на полі бою та українську формулу миру. На сайті МЗС Китаю характеризували перемовини свого спецпредставника в Україні відвертими і дружніми. Хоча обидві сторони дотримуються своїх власних позицій, мають величезні розбіжності щодо мирних переговорів, але вони все ще вірять, що в кінцевому підсумку цю кризу буде вирішено домовленостями, а не порохом. Щоб гарантувати великий успіх цієї конференції та сприяти більш ранньому припиненню вогню, Китай представив ряд пропозицій. Загальний план полягає в тому, що у Пекіні воліли бачити міжнародну мирну конференцію, яка була визнана Росією та Україною, та гарантувала б рівноправну участь усіх сторін і справедливе обговорення всіх мирних пропозицій. Принагідно нагадую, що підтримати наш канал ви можете підпискою та лайком, а також коментарями. Не забувайте ділитися своїми думками під цим випуском, а я тим часом продовжую. Ситуація на українсько-польському кордоні поліпшилася. Після розблокування пункту пропуску медика Шегині протестувальники зняли блокаду. Ще на одному зосен у Стилух. Напередодні там відновили рух для порожніх фур. Блокаду страйкарі припинили о 9 вечора. З того часу в Україну заїхало і виїхало до Польщі понад 120 машин. Заблокованим станом на тепер лишаються три пункти пропуску – це Ягодин, Раваруська та Угринів. Під постійними обстрілами переобладнали лікарню. Обладнання для марганцевої лікарні на Дніпропетровщині передали чехи. Марганець під прицілом ворога з самого початку повномасштабного вторгнення. По місту росіяни гатять із окупованого енергодару. Лікарям в режимі нон-стоп доводиться рятувати поранених і надавати допомогу жителям, що від постійного стресу мають серцеві та неврологічні ускладнення. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна. Більше. Великий намет, заповнений медичним устаткуванням. Хоч конструкції відрізняються від звичних, використовувати ці апарати та операційні столи зручно, кажуть медики. Цей стіл не має батареї, тож я думаю, це дуже просто. Тут є рейки для маніпуляцій. Це така собі міні-операційна, найнеобхідніша для Марганецької лікарні, бо надто часто сюди доправляють поранених. Це дуже гарний набір для прийомно-діагностичного відділення з міні-операційної. Тобто поранені, от якщо закатили, поклали стілець, крапельниця, УЗД-апарат. Розглядає та уважно вивчає все лікар Володимир Скрипник. Каже, щоб урятувати людей після російських обстрілів, нерідко час іде на хвилини. Привозять людей поранених. Поранених після артообстрілів, дрони падають, це уламки поранення і мобільність і швидкість допомоги і діагностики. От саме це устаткування допоможе робити все це швидко, в короткий термін, ну і це якість допомоги. Обладнання, яке передали чеські партнери, вистачить для 6 кабінетів первинної допомоги та кількох міні-операційних, каже керівник діагностичного центру. Багато пацієнтів, багато людей, які переселились в город. От також рядом у нас бойові дії і використовуються дуже інтенсивно і виходять із строю. Тому можна буде замінити новим, більш якісним обладнанням. В Україну приїхали, аби допомогти, чим можуть, каже заступник міністра охорони здоров'я Чеської Республіки. Наша головна мета – налагодити медичну інфраструктуру для надання допомоги населенню в тих містах, де вона була пошкоджена. Чеська Республіка, якраз вона сильна в таких галузях, як реабілітація і оснащення амбулаторій. Планують і подальшу співпрацю та обмін досвідом лікарів, запевняють посадовці Дніпропетровщини.
зробити обмін досвідом між нашими хірургами, нашими нейрохірургами, які проводять величезну кількість операцій, рятують як мирних людей, так і наших військових. І від чехів отримали новітні технології для допомоги наших хлопцям. Медичне обладнання з Чехії українські лікарі вже протестували. Невдовзі будуть використовувати на практиці. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН, 1+1. Вирішив показати м'язи. Французьке суспільство збурили світлини Еммануеля Макрона, який гамселить грушу. 46-річний президент на чорно-білих кадрах показався зі щіпленими зубами і напруженими м'язами. У соцмережах Макрону дали прізвисько Рокі. Одні обговорюють, чи нема там бува фотошопу, інші жартують, чи не збирається він кинути виклик 71-літньому керманичу Кремля Путіну, який теж полюбляє хизуватися своїми бойовими здібностями та фізичною формою. Інші ж різко відреагували на світлини, мовляв, це неопопулістська демонстрація мужності. А один з опозиційних депутатів парламенту назвав це політичною убогістю. Останнім часом Макрон дійсно зарекомендував себе мужніми та сміливими заявами стосовно України. Зокрема, казав, що не виключає відправку французьких військ до нашої країни. Чим неабияк збурив союзників по НАТО, окремі лідери поспішили заявити, що не будуть цього робити. Ну, а які думки маєте ви щодо французького президента? Що цими фото він хотів би сказати або з ким готовий битися? І чи справді це не сигнал маленькому кремлівському диктатору? Обов'язково напишіть у коментарях і заодно підпишіться на нас. Це там поряд. Та натисніть дзвіночок, тоді не пропустите. Наступний випуск о 16:00.